Без 5 хвилин пенсіонер Анатолій Фатіїв на фронті з перших днів. Під Мар'їнкою він втратив обидві ноги. Та не втратив жаги до життя і почуття гумору. Ним намагається зарядити й інших. Я став більш життєрадісний, більш життєлюбний, більш розкутий. Я кожного дня дякую Богу, я от коли очнувся, потім більш-менш в себе прийшов після реанімації. Я понял, как прекрасен этот мир. Это пока заново не родишься, этого не понимаешь. Ще один герой проекту В'ячеслав Буйновський до Хмельницького приїхав за кермом авто. Та мало хто здогадується, що у чоловіка замість руки і ноги – протези. Ми не такі вже і особливі, не сильно відрізняємося. Проєкт таковий. Нужен для того, щоб показати, що ми можемо все те ж саме, що і остальне. Якби можна було відмотати час назад, Михайло Ващенко все одно пішов би на фронт. Те, що залишився без ноги, не біда, каже чоловік. Бо в інших є поранення і серйозніші. Для нього участь у проєкті – ще одна нагода підтримати побратимів. Я не маю права вбиватися. Я, допустим, вважаю, що якимось чудним образом я вибрався з того місця, коли я вже сам для себе прийняв рішення, що вже все, закат трудової діяльності. Я думаю, вже не маю права тоді вже назад. Ні шагу назад, як говориться. Тільки вперед. Ну і якби я допомогу ребятам, там, ну там, знаєте, там говорять, там, розговори, бесіди, психологи, реабілітація, все це хорошо, але не в цьому випадку. Ініціатори проєкту намагалися показати героїв АТО справжніми. Загалом у проєкті переможці 18 дивовижних історій сучасних героїв. Світлини мандрують Україною, аби змінити думку про людей із обмеженими можливостями. Маємо результат, тому що я спостерігаю навіть за своїми друзями, знайомими, за своєю сім'єю, за своїм чоловіком. Мені навіть здається, що вони самі не помічають, як змінюється їхнє взагалі ставлення до людей з інвалідністю, до людей на візках. Тобто все відбувається. Чим більше ми показуємо, чим більше ми бачимо цих людей на вулиці, тим швидше і змінюватиметься країна. За кошти від продажу спецвипуску журнала «Віва» на навчання до Канади відправили 5 лікарів-протезистів. В Україну вони повернуться із можливістю виготовляти біонічні руки. Сертифікат на профнавчання отримав і хмельницький протезист. А виставка переможців у Хмельницькій дитячій художній школі триватиме до 21 жовтня. Її відвідати можуть усі охочі з вівторка до п'ятниці. Тетяна Пресикар, Надія Куриляк та Олександр Горішевський для інформаційного випуску.